Сухий корм для собак Сейворі зі свіжою індичкою. Для юніорів великих порід від 3 місяців. Сейворі – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик, вироблений із якісних фермерських продуктів. Містить відбірне м'ясо, овочі та суперфуди. Не містить ГМО та штучні добавки. Рецептура корму Сейворі створювалася шеф-кухарями та нутриціоністами за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для домашніх улюбленців. Сейворі для юніорів великих порід містить якісне зняте з кістки м'ясо індички та курки. Білий рис, цукіні, суперфуди, яблука, шпинат, помідори і куркуму. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці вагою 3 кг. У пачці 12 кг знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання юніорів великих порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування. А вітамінний та мінеральний комплекс підібраний для оптимального росту, захисту суглобів і розвиненої мускулатури у юних велетнів. Сейворі, зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на звороті упаковки. Корм доступний у 2 упаковках вагою 3 та 12 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a savory day!